Усім привіт, мене звати Юра Кожелюк, і з цього моменту я розпочинаю свій блог з відновлення свого Volkswagen T3 Caravella 89-го року випуску. Цей автомобіль в мене вже 10 років. Якщо вам цікаво, де скільки я його придбав, це було 5 тисяч доларів, а еквіваленті на той час долар був по 5-25 тисяч гривень. Автомобіль з самого початку планувався під роботу, він був в доволі хорошому технічному стані. Не можу сказати, що ідеально, адже автомобілю в той час було майже 20 років. Але він був реально в хорошому стані. Тобто він був банально простий, в голубому кольорі, на мерседесівських ковпаках. Ось фото, як він виглядав, коли його вперше побачив. Впродовж цього часу, коли у мене цей автомобіль був, я зрозумів, що я хочу зробити з нього щось реально цікаве. Таке, яке буде дарувати ефект вау, створювати ефект вау. Ну і проїжджаючи повз, щоб на нього люди реально всі звертали увагу. Мені було не цікаво, та й не було грошей насправді купити якусь круту машину, мені хотілося її створити. І впродовж всього цього часу в нього інвестувалися нереально великі гроші. Насправді, якби зараз порахував, я думаю, що це еквівалент якісь кошти в новобудові. Так от. Одне, що я зрозумів реально, що неможливо створювати і вести проект, зробити його в ідеальному стані, якщо ти на ньому їздиш кожного дня. По роботі, просто катаєшся, це нереально, адже ти хочеш щось досконалити, тюнінгувати, ти тратиш на це час, тут тобі телефонують, треба кудись їхати, ти швиденько все збираєш і їдеш. І все воно на такому, знаєте, на чесному слові тримається. Зараз вам покажу. Це буде зараз фото, як він виглядав найкраще за всю свою історію. Так от, 2 роки тому я придбав автомобіль на кожен день. Я зрозумів, що пора, і тобто заробив якісь певні гроші. У мене є тепер 2 автомобілі. Автомобіль, на якому я можу поїхати і вирішити всі свої справи робочі, не тільки. І автомобіль, про який я зараз говорю, який є моїм проектом. Так от, 2 роки тому я придбав цей автомобіль, а мій Volkswagen довго стояв, мало на ньому їздив, і це призвело до того, що він почав гнити, знаєте. Він на вулиці стояв біля батьків, там його поцарапав хтось, їхав сусід. Тобто мені реально стало дуже боляче дивитися на цей автомобіль. Я зрозумів, що треба його відновлювати, треба вертати його колишню славу, адже я думаю, навіть я впевнений, що ви, напевно, зі мною погодитися, що цей автомобіль 2 роки тому і раніше знали абсолютно усі. Я був на всіх івентах автомобільних, пробігах, його знали абсолютно всі. Він там завжди в нас був в центрі стіль, всі звертали на нього увагу. Так от, я хочу вернути його славу, і я розпочинаю свій блог. Я вам не можу сказати, як буде він виглядати весною, але я обіцяю, що це буде справді цікаво, тому слідкуйте. Я впевнений, вам буде подобатися, і я обіцяю, що він буде реально яскравим автомобілем, і за нього знову всі заговорять. Тому дивіться мій блог, пишіть коментарі, і я обіцяю, що буде все круто.